Олександр Пономарьов, Ірина Білик, Віктор Павлик та інші українські співаки в одному з київських клубів влаштували благодійний концерт на підтримку 95-ї аеромобільної бригади. 5% від кожного чеку та 50 тисяч гривень від самого закладу підуть на потреби десантників. У такий спосіб ресторатори заохочують інших підтримувати наших військових до переможного кінця. На заході побували і бійці бригади, вони запевнили, така допомога і взагалі будь-яка підтримка дуже важлива для них у такий складний час. Є 95-та аеромобільна бригада десантна, ми її давно знаємо, і ми взяли над нею шефство. Тобто будемо різними способами намагатися допомагати, підтримувати. От конкретно ми, наприклад, на медицину будемо виділяти гроші, допомагати з операцією. І ми призиваємо всіх прийняти цю естафету. Тримайтеся, ми чи можемо, тим вам допомагаємо. Ми душою і серцем разом з вами співаємо для вас. Я знаю, що ми всі разом дуже велика сила. Тому слава вам, слава Україні і вам, героям слава. Живемо в піснях, ми йдемо у бій за вітчизну, не ради кар'єри. І за це нагород не чекають собі офіцери бойові.